раді бачити тут гостей в нашій студії. В нас нині є Рейнел Андрейчук, яка є головою канадської місії спостерігачів, депутатом парламенту Канади. Рейнел тут вже не перший рік очолює цю місію. В 2010-му була, в 2012-му. Але, звісно, людина з українським корінням, юрист-дипломат. Я так розумію, що активно підтримувала визнання голодомору геноцидом в Канаді, а також нині є в переліку тих канадських політиків, кому заборонено в'їзд до Росії. Ми домовилися про те, що відповіді будуть англійською, а от ставити питання ми будемо українською, так? Пані Рейнел, тоді ми хочемо зрозуміти, ви були на останніх президентських виборах, чого ви зараз очікуєте від парламентських? Well, first of all, the president, Mr. Poroshenko, invited Canada to bring observers to this election. I think it's a very important election. With the events both in Maidan and the events in Crimea and the Luhansk, Donetsk area, this election is very important, we believe, for the Ukrainian people. Перш за все, хочеться сказати, що сам пан президент Петро Порошенко запросив канадців до участі якраз у спостереженні місії. І ми вважаємо, що ці вибори є надзвичайно важливими, враховуючи сьогоднішню ситуацію, вірніше, після Майдану, те, що було з Кримом, що відбувається в Луганську і Донецьку, тому вибори мають надзвичайно велике значення для України. Які ваші застереження? Ми знаємо, що закон про вибори не було змінено. Є також питання, наприклад, про підкуп виборців. Ви знаєте, бачили українську практику, коли в пакетах приносять якісь продукти людям. Все це є. Хоча сподівання великі на те, що ці вибори там не будуть сфальсифікованими, але які вже ваші є зауваження і застереження? На що ви будете звертати увагу? We're here not to interfere with the election in any way. We're here to observe. So we look at the laws of Ukraine, we look at the international standards, and we observe on the day what happens. We don't get involved in any way. We can't interfere in any way. So what we do is at the end, after we've observed the election, we will say whether we believe it was free and fair. We will also see if the will of the people to vote properly is there. If there are impediments, if there are irregularities according to Ukrainian law or international standards, we will comment in our report. That's the role of international observers. Ви знаєте, ми тут для того, аби не втручатися у сам виборчий процес, ми будемо слідкувати за дотриманням українського законодавства, також будемо слідкувати над тим, чи будуть дотримані міжнародні стандарти. І, зрештою, за результатами нашої роботи, ми впевнені, що зможемо сказати, чи відбулися вибори вільно, прозоро, чи люди проявляли бажання і можливість голосувати. І фактично от буде така інформація від нашого боку надана, оскільки так діють правила роботи міжнародних спостерігачів. Багато є зараз останні роки, і українські вибори попередні показували, що одне питання, як рахують і що відбувається в день голосування на дільницях, інше, що відбувається до того. І вже день – це такий останній штрих, тому що багато речей, те, що ми згадали вже все-таки, підкуп, ще якісь там маніпуляції, коли там кандидати з одним прізвищем, наприклад, балотуються, щоб заплутати виборців і подібні речі. Як ви це враховуєте? Чи ваша місія враховує такі дані? Our mission has had long-term observers. They come early, they look, they see, and they comment. So it's not just on the day of the election. We know now that if there is going to be difficulties in election, they're not always on the day of the election. It's before. Was there a free press? Did all the parties have an opportunity to be part of the process? So we will weigh all of those factors, but we, as I say, don't go in and correct them because it's not our job to get involved. We're observers, we're not policemen in that sense.
Ви знаєте, в нашій місії працюють довгострокові спостерігачі, тобто це ті люди, які приїздять не безпосередньо на день виборів, а ті, які працюють значний період до цього. І, звичайно, ми знаємо також, що подібного роду порушення трапляються якраз не завжди саме в день виборів, а мають місце до того. Ми хочемо дивитися на такі питання, як свобода слова, чи мають можливість усі політичні партії адекватно брати участь у виборчому процесі. Тобто будемо оцінювати усі фактори, і наші обов'язки не входить щось коригувати чи давати якусь попередню оцінку. Якісь є не просто оцінки, а якісь свідчення чи дані таких попередніх місій, вашої попередньої місії, щоб розуміти, на що звертати увагу у день виборів? What we do is we collect information, and then we don't take one piece of the information. We put it all together, and then we will make our report. If we were to say we didn't like this or we didn't think this met a standard, it could be seen as interfering with the election. The Ukrainian people must conduct their own election. We're here as observers, so it's very, very important that we do that. Now, as a government of Canada and as Canadians, we can assist after and before if we're asked. And we have worked with the Electoral Commission here. We've funded civil society to strengthen civil society, and we have worked with political parties. I engage with them all the time, encouraging them to follow the laws, encouraging them to be part of a democratic process. But the observer mission right now is neutral. We watch, we see, we collate everything, and then we make our findings. Ви знаєте, наша робота проходить наступним чином. Ми не беремо якийсь один факт чи якийсь один шматок інформації і намагаємося його якимось чином інтерпретувати. Ми проводимо збір різної інформації, потім ми її переробляємо, аналізуємо і зрештою випускаємо наш фінальний звіт. Тому що якщо говорити про будь-які порушення чи те, що нам не сподобалося зараз, це може розглядатися саме як втручання у виборчий процес. Це ми з одного боку, як спостерігачі, маємо це на увазі. Але говорячи про Канаду, канадців, уряд Канади, ми завжди історично плідно співпрацювали з українською стороною. І якщо нас попросять про будь-яку допомогу, ми можемо попрацювати із ЦВК, із будь-якими іншими організаціями, оскільки ми вже історично маємо досвід роботи з українськими подібними установами. Ми фінансували проект з розбудови громадянського суспільства, а зрештою усе інше – це саме нейтральний погляд та аналіз поточної інформації. Той факт, що величезні сумніви, і можемо говорити про те, що в Криму і на території, яку контролюють представники ДНР, сепаратисти, не відбудуться вибори. Як це впливає на ваші звіти і взагалі як це впливає на результати? Тому що це певна частина української території, частина українських громадян, яка не проголосує. Як це вплине на те, наскільки там репрезентативним буде парламент? Crimea is a very great concern. The fact that another country would enter in 2014 and take over a part of the country is against international law, against the dignity of sovereign states. So we're very concerned about the fact that the people in Crimea cannot vote to determine their destiny. We're also concerned about the areas that are now in a conflict, that they will not be able to vote. But what we will be looking at is, did the Electoral Commission try its best within the rules to allow these people to vote? Now, we understand the security concerns. The Electoral Commission will go as far as it can, short of where it's dangerous to be. So we don't want to put the electorate in danger. We don't think the people should be in danger to come to vote. So we will be looking at the Electoral Commission to see if they did everything possible to be able to allow people to vote. After that, will determine if it is a free and fair election. I think the government will have to look at political ways
to assist the people in the areas that couldn't vote to be included in the governance of Ukraine. Я розумію вас. Ви знаєте, якраз кримське питання – це те, що визиває дуже багато таких опасінь, бо той факт, що у 2014 році Індія на територію суверенної держави і фактично її відібрала, це порушує усі принципи міжнародного законодавства, це порушує гідність суверенної держави. По-друге, звичайно, велика проблема в тому, що більшість кримського населення не зможе голосувати, а також частина населення, яке знаходиться в конфліктних регіонах, а саме мається на увазі частину Донецької та Луганської області. Над чим ми будемо пильнувати? В першу чергу над тим, щоб Центральна виборча комісія, наскільки вона спрацювала, наскільки вона зробила все необхідне для того, щоб люди, що знаходяться в цих конфліктних регіонах, мали максимальну можливість проголосувати. Ми не хочемо, щоб ні члени комісії підпадали під будь-яку небезпеку. Не хочемо, щоб народ, який йде на вибори, також був у небезпеці. Тобто ми будемо дивитися над тим, щоб зроблено було усе максимально важливе для того, щоб дозволити людям проголосувати, а вже потім, якщо ці вибори будуть визнані вільними і прозорими, тоді треба буде урядові України шукати політичні шляхи для того, щоб налагоджувати ситуацію в тих конфліктних регіонах. Я дуже розумію, що дуже важливо є ваша місія є нейтральною. Зі світової практики, як взагалі вирішуються такі ситуації, коли частина населення відрізана від, через небезпеку, від можливості проголосувати? Які є практики? Не знаю, але можливо ми б знали рецепт на майбутнє теж. I have done election monitoring elsewhere in the world where there have been conflicts, and one thing I learned is that there are no two countries alike. So I can learn from other countries, but Ukraine is very special, very unique. And so there are other examples where part of the country couldn't vote and the rest did. The answers after are often political. If the Electoral Commission and the voting process is deemed to be fair. If it is not fair, that's another story. So we can take lessons, but we don't know until the day of the election what happens here. And I think you have to take one step at a time. Ви знаєте, я була частиною спостережних місій, брала участь у спостережних місіях по різних країнах світу, в тому числі в тих країнах, які переживали конфлікти. І ви знаєте, хочу сказати зі свого досвіду, що немає двох однакових чи навіть дуже схожих країн. Кожний індивідуальний випадок, він є зовсім окремим. І Україна є в цьому сенсі також країною досить унікальною. Всі відповіді, які треба буде дати, вони є завжди з практики суто політичними. Тут лише залежить від того, чи можна визнати будь-які вибори вільними, справедливими і, звичайно, тоді вже вирішувати, приймати політичні рішення. Якщо ні, то це зовсім інша історія. До дня виборів поки що сказати твердо нічого не можна. Ми розуміємо, що вибори – це важлива частина, але є дуже багато теж питань в нас до українських партнерів з Канади. Канада як та країна, яка має серйозні санкції, яка долучилася до введення санкцій проти режиму в Москві. І це країна, яка є країною Великої Вісімки, підтримує Україну. Але все ж зараз санкції розглядаються, санкції проти Росії часто вони вже є, і головне їх тримати, вони впливають. Але зараз ми бачимо, що немає розв'язання ситуації. Тобто продовжується бій і деескалації немає. Які ще є механізми, які є дії, не знаю, канадського уряду, про що зараз говорять на цій ситуації? Бо раніше закликали до санкцій, зараз розмова про те, що їх треба дотримуватися. Але що далі? That's a long question with a lot of aspects. I think it's important to remember that we're here in this mission. If we're going to respect democracy, if we're going to respect the rule of law, that the mission that I'm leading, the 200 people, that we're here to observe the election.
and we cannot comment on all of the other issues. I'd be happy to come back and discuss the consequences of that once the election is over, and then we can comment on all of the other aspects. But I think it's very important, if we believe in the rule of law, if we believe in democracy, that we play our role simply as observers, not commentators or political analysts. There's a time for that, and Canada is very much engaged in supporting Ukraine in its development. We don't do what we think is right. We try to assist the Ukrainian people in doing what they wish to do with their country. That's how our country is. We wouldn't want other people to govern us. We want our government and our parliament to govern us. And what we want is, first of all, free and fair elections. There was with the president. We're looking to free and fair elections for parliament. And then let's talk about how this country moves forward after that. Incredible problems here, incredible challenges, but incredibly wonderful people, well-educated, and I see now a political will to really move this country forward. So we will do our part in the election, and then we will see how we can work and assist Ukraine, because we have been there from independence, and the Canadian people will always support the people of Ukraine. Ви знаєте, питання було досить таким довгим та багатокомпонентним. Якщо ми хочемо дотримуватися правил демократії і верховенства права, то тут треба бути дуже коректним. Бо ми зараз перебуваємо в Україні з місією, до якої входить 200 людей, що приїхали сюди спостерігати за виборами. І наша робота тут якраз у спостереженні, тому ми не можемо зараз давати будь-яких інших коментарів з приводу інших питань. Можливо, ми би приїхали після того, як ми вже цю місію закінчимо, звіт буде подано, і ми можемо прокоментувати наслідки виборчого процесу, і тоді можемо поговорити про всілякі аспекти цих процесів. Знову таки, поважаючи демократію та верховенство права, ми не можемо тут бути аналітиками, а лише спостерігачами. Канада, як ви знаєте, завжди підтримувала Україну і прагне допомогти українському народу, щоб вони розвивали свою країну таким чином, як вони хочуть. І щоб ніхто з цим не командував і не диригував. Так само ми не хочемо від нашого уряду, щоб він отримував чиїсь вказівки, а ми хочемо, щоб наш уряд також свою політику проводив. Тобто, як це було вже з президентськими виборами, ми так само хочемо, щоб парламентські вибори були визнані вільними, справедливими. Ми знаємо, що країна зараз переживає досить значні, великі проблеми. Але, незважаючи на це, ми маємо тут, в Україні, чудових людей, надзвичайно освічених. І я думаю, що якраз це буде основою для подальшого руху вперед. А люди в Канаді завжди українців підтримують. Ми розуміємо, ми обов'язково запитаємо згодом, але в мене є останнє, але теж не політичне, сподіваюся, питання, це стосується енергетики. Ми знаємо, що Канада є одним з найбільших поставників країн, яка має резерви газу та нафти. І є зараз розмови про те, щоб постачати канадську нафту і газ зокрема через LNG-термінали до Європи. Чи ви знаєте, це якісь речі на перспективу? Зараз дуже багато говориться про те, що як-не-як залежить від того, які мають, тобто енергетична незалежність, безпека є важливим компонентом безпеки країни. Чи ви, можливо, розкажете нам трошки, як взагалі ця відбувається співпраця Канади, наскільки реалістичність і можливості, що Канада буде допомагати Європі стати енергетично більш безпечною, енергетично більш незалежною? Canada has been very active working with our European partners on issues here in Ukraine. And energy is one of the biggest issues. So we are ready and willing to help. We are part of the dialogue with our European colleagues. We're part of the dialogue here with
the government of Ukraine, both in the past and now, to see where we can be helpful, to make the changes that I think the Ukrainian government wants to make, to be more self-sufficient. It's been a process. I remember being involved in setting up institutions here 20 years ago to create the independence of Ukraine, an independent foreign service, etc. So we will continue to work with any, well, within Europe, but also within Ukraine, as we're asked. And if we have the expertise. We have, the government of Canada has looked at free trade agreements. We're now in negotiations about trade. We have helped in security issues, and we will continue to help in the education sector. So we have responded quite often, and particularly even now with medical assistance in this conflict. So we will do and be very open to working with any sector here in Ukraine that thinks Canada can be helpful. Of course, we have great expertise in the energy sector because of our great country and because of our natural resources. So that will be one of the areas that we will certainly offer assistance if Ukraine wishes it. Ви знаєте, Канада активно дуже працює, як з європейськими партнерами у сфері енергетики, так і з Україною готова працювати. Ми готові і хочемо підтримувати діалог як з Європою, так і з Україною в цих питаннях. І, знаєте, цей процес відбувається. Ми були тут ще на початку української незалежності, допомагаючи тут створювати інститути влади, розбудовувати незалежність України і завжди традиційно готові надалі допомагати. Ми допомагали Україні в роботі над договором про вільну торгівлю, а також допомагали в питаннях безпеки, в тому числі освіти, тобто в тих царинах, де ми маємо достатню кількість знань та практики. Ми також, до речі, надавали і медичну підтримку під час збройного конфлікту. Ми готові працювати у будь-якій галузі, де буде потрібна наша підтримка, де наші знання і практичний досвід можуть допомогти справді Україні. Справді, в енергетиці у нас великий досвід, оскільки ми є великою країною, дуже широкою територією і достатньо великою кількістю природних ресурсів. Тому де буде потрібно і де буде наше на то знання, ми будемо готові підтримувати вас. Дякую вам, що прийшли. Та, я так розумію, що ви можете такі прості речі говорити українською. Можу. Тяжко мені. Забула забагато. Приїжджайте частіше, будете говорити. Дякуємо, бажаємо успіхів вашим спостерігачам, щоб добре йшла робота, вони почувалися в безпеці.